Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливі речі. Про те, навколо чого, наприклад, відбудовувати майбутнє України, навколо чого гуртувати суспільство. Поговоримо про те, які перспективи у нас і що у нас не так або так з культурним і інформаційним простором. От про це і багато іншого будемо говорити сьогодні з поетом, письменником і телеведучим Василем Зимою. Пане Василь, вітаю вас! Вітаю. Пане Василь, ви ж читали останню статтю Associated Press про Залужного? Так, читав. Готуючись до ранкового ефіру, прочитав, звичайно. Це той самий випадок, коли всі вимушені прочитали, навіть ті, хто не дуже хотіли. Хіба хочеш, коли мусиш. Але мене зацікавила не стільки навіть стаття і про те, що там йдеться, бо я про це знав раніше, а реакція суспільства. Реакція суспільства. Бо Залужний дав коментарі Associated Press, і це викликало цунами в інформаційному просторі України. І дивує інше. Частина людей сприйняла це як старт виборчої кампанії. Хоча я поспілкувався з оточенням Залужного, вони кажуть, це взагалі немає. Ну, скажімо так, в мене доволі гарні стосунки з ними, і вони кажуть, це взагалі не має відношення до виборів, це взагалі інше. Більше того, коли до нього звернулися з проханням прокоментувати це американці, він відповів їм. Інші почали критикувати генерала, що його інформація є розпалюванням внутрішнього протистояння. От в мене таке відчуття, що називати озвучування фактів, втручання політичного керівництва, яке без профільної освіти, без знання досвіду у військових справах, але які шкодять військовим цілям, ну це ж не розпалювання внутрішнього протистояння, це інформування суспільства. Це так само, що казати про неприпустимість публічно розповідати про корупцію, бо це руйнує єдність і довіру до влади. Скажіть мені, будь ласка, то втручатися у справи військових можна, корупцією займатися можна, а розповідати про це зась. Це ж феєрична логіка, то викриття подібних от фактів, воно робить нас сильніше чи слабкіше? І чому суспільство так от поляризувалося навколо цієї історії? Ну, тут єдине, я що скажу, що, звичайно, все, що відбувається з нами зараз, відбувається з нами вперше. Велика війна, інтерпретації тих чи інших подій теж відбувається вперше. Я, наприклад, не знаю, от були слова президента про Мілі, Залужного, потім Джавеліни, і, очевидно, це була одна з причин, чому Залужний це сказав. Чи президент говорить це сам, чи йому ці тексти пишуть, я не знаю. З іншого боку, ті люди, які пишуть тексти, очевидно, повинні були б теж якось уважніше до цього ставитися. Але це внутрішня кухня Банкової, пана Литвина і тих людей, які навколо текстів президента крутяться. Але я вважаю, що є інформація, очевидно, секретна. Є інформація, яку не можна розповідати, яка має бути збережена до пори до часу. Є якась комунікація з суспільством, комунікація з людьми. В будь-якому разі я вважаю, що моя особиста думка, що говорити правду завжди добре, якщо це до місця і до часу. Маніпулювати не варто. Тому мені здається, що спокійна, проста, спокійна, зрозуміла і базована на фактах мова Залужного, вона була зараз дуже потрібна. І мені б хотілося, щоб вона заспокоїла трохи людей і взагалі прибрала ось ці маніпуляції. Вона дала зрозуміти, мені здається, українцям, українському політикуму, українській владі, що всі все знають, факти є, накази є підписані колись якимось. Тому, мені здається, що вона мала б заспокоїти знову ж таки, але яка буде реакція, ми вже бачимо, телеграм-канали різні, думки різних людей, але я вважаю, що ці слова Залужного, вони, на мене, мали б бути спрямовані на те, щоб заспокоїти всіх і дати знову ж таки чітке розуміння того, що всі про все знають, тому не варто нічого вигадувати, варто просто працювати далі спільно на перемогу, а всі ці факти і нюанси все одно відомі і дуже добре відомі. Ну, до речі, я дам маленьку підказку. Залужний ніколи не літав до Сполучених Штатів, не зустрічався там з Мілі. Ця інформація, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Мене воно дуже здивувало, я на всяк випадок теж перепровірив, мені сказали, що з глузду з'їхав. Не було такого. Я кажу, а про окопи? Мілі казав, що треба дійсно займатися і окопами теж. Але ці люди ж, які працювали з Залужним, вони сказали мені цікаву історію. А ти забув, коли ми отримали Джавеліни, коли ми отримали Стінгери? Навіть Естонія передала ще до початку повномасштабного вторгнення. У нас була величезна кількість. Тому, коли Зеленський подібне каже, це дивує навіть не всередині країни тих людей, які знають це питання, і це військових, це дивує наших партнерів. Бо вони точно розуміють, що і коли ми
отримали, і головне, що вони розуміють, хто з ким спілкувався. І тому такі пасажі відверто нашого президента ставлять перед ними тільки одне запитання: він в адекваті, чи його оточення, яке пише йому, в адекваті чи ні? Це погана історія для нас, бо це бачать не тільки партнери, це і вороги бачать. А вороги роблять свої висновки навколо цього. Останнє питання по цій історії теж. Як ви вважаєте, після того, як Залужний прокоментував, до речі, цю історію в мене вперше розповів в ефірі ще 2 роки тому Сергій Кривонос, генерал-майор, один з засновників українських сил спеціальних операцій. І тоді вибухнули, говорячи, голови Банкової. Вони просто вибухнули. Це брехня, це неправда, це ніколи не було. Це... А от зараз вони вже по-іншому. Це було, навіть СБУ підтвердило, було. Але це розколювання суспільства. Це в них концепція змінилася? Чи просто вони будуть будь-що перекручувати? Я чому запитую? Ну тому що щось мені підказує, що незабаром ми побачимо ще декілька цікавих статей. І там теж буде цікава інформація. То може час просто казати правду всім, а не перекручувати і намагатися виправдатись? Ну, бачите, на жаль, домовленість, яка була досягнута щодо політичного ненападу, як я пам'ятаю, як зараз цю історію, коли президент Зеленський, вже екс-президент Порошенко довго тисли одне одному руки. Був такий момент, коли почалося вторгнення. Але потім почалася оці якась політична боротьба, яка не повинна була взагалі починатися. Хто її розпочав, не мені судити. Є знову ж таки факти, заяви різні і дії також. Тому це зрозуміло. І було б добре, щоб взагалі цієї боротьби не було. І, до речі, посол надзвичайний повноважений України в Великій Британії Залужний, він не вступав в жодні політичні розбірки, але от зараз він сказав ці слова. Чому така робиться маніпулятивна заява, що це розхитує суспільство, бо це грає на руку ворога? Ну, тому що це безпрограшно працює. Зараз мені здається, що суспільство дуже більшою мірою живе емоціями і не зважає на факти. Велике число людей в нашому суспільстві, тому що в багатьох людей люди на фронті, багато людей потерпають, багато людей розірвані родини, покалічені, поранені, побите майно. Люди живуть емоціями, тому що емоції, вони дуже розбурхані, вони дуже зачеплені тим всім, що відбувається, плюс щоденна енергетика, атаки, фронт. Це залишає мало місця для холодного розуму в людей, і на емоціях сприймається легше все. І мені здається, що ті люди, які сьогодні кажуть про те, що ви розбурхуєте суспільство, ви робите гірше, не треба зараз про це говорити, тому що це розхитує човен. Це апеляція до емоцій людей, і люди на це реагують. І вони не читають більшість людей, не читають, що сказав Залужний. Тим паче вони не знають, що там було насправді. І не факт, що вони цьому повірять, коли навіть їм покажуть факти і документи, вони сприймають емоції. І так погано, і так зле. А ви ще розхитуєте, а ви ще розбурхуєте. Та не чіпайте ви вже нашого там президента і так далі. Це така робота, вона зрозуміла цілком. В час війни дуже багато емоцій вирішують, але мені здається, що все ж таки політики повинні ставитися з повагою до людей і не намагатися грати на їхніх емоціях і без того настільки заграних, настільки розбитих, побитих, покалічених і дотягнутих до максимуму, що не варто. Але це спрацьовує, знову ж таки спрацьовує тому, що люди реагують емоціями. Це зрозуміло. Та почитайте Телеграм, будь-які заголовки новин, відео, які люди записують. Завжди йде зараз апеляція до емоцій, перш за все. І це чисто апеляція до емоцій. Ну, війну емоціями просто не виграють. На жаль, чи на щастя, не знаю. Війни виграють. Погоджуюсь з вами. Навіть наш ефір теж виходить з гучним заголовком. Ну, тому що це привертає увагу. На жаль, це правила жанру, але є правила життя, і їх не варто нікому порушувати. Бо, наскільки ви підмітили, це 100%, Залужний не атакував Зеленського, нічого не казав кривого. Більше того, він мовчав. І останнім часом, коли помійки, які афільовані з Офісом Президента, фактично не просто поплюжили його ім'я, а обрихували, схоже, що терпець урвався. І схоже, що ті, хто це спровокували, зараз, це їх не тішить. Але ж ми пам'ятаємо, сіючий вітер пожинає бурю. Сподіваюсь, що вони проведуть роботу над помилками і більше подібних атак в бік Залужного не буде. Але, попри все це, в суспільстві залишається конфлікт. І не тільки по сторонники Залужного, прихильники президента, опоненти президента. Ні. Попри всі заяви соціологів, що суспільство не фрагментовано,
факти говорять про інше. Є протистояння на різних рівнях. Наприклад, тема ТЦК. Завжди, коли як тільки я пишу про ТЦК, зразу прибігають ті, хто пишуть «людолови», ті, хто пишуть там «це ганьба», це називають їх цивільними, ще щось, виправдовують напади на ТЦК. І найгірше, що ті люди, які сьогодні живуть завдяки тому, що військові їх захищають, атакують ТЦК, тому що вважають це нормальним. Ухилянти почувають себе нормально. Далі, тема СЗЧ. Ті, хто пішов в СЗЧ, ті, хто проти, ті, хто служить, ті, хто не служить, ті, хто поїхав з України, ті, хто залишилися в Україні, ті, хто працюють з владою, ті, хто працюють в опозиції. Ну, давайте відверто. Є доволі помітна фрагментація українського суспільства. І ще тему Булгакова ми зачіпали, коли там одні за Булгакова, інші проти. Навіть нам не намагається ніхто знайти порозуміння, це найстрашніше. То скажіть мені, будь ласка, навколо чого склеювати суспільство? Бо це важливе питання. Бо нам треба згадати, а для чого нам жити поряд один з одним? Для чого нам цінувати, що ми живемо в одній країні? І як взагалі це робити після, наприклад, кінця активної фази війни, коли все доволі сильно загостриться? І емоції теж. Але дивіться, попри всі заяви соціологів, що суспільство не фрагментовано, факти говорять про інше. Є протистояння на різних рівнях. Наприклад, навколо теми ТЦК і СЗЧ, навколо питання корупції, навколо тих, хто залишився в країні і виїхав, ті, хто служать і ті, хто не служить, ті, хто прихильники президента, і ті, хто його опоненти, ті, хто прихильники. У нас суспільство доволі фрагментоване. Це правда. І це не лише в соціальних медіа. Соціальні медіа – це якраз загострення, я не дуже реагую на це. Коли спілкуєшся з людьми, ти бачиш реальне ставлення до тих чи інших, скажімо так, сегментів суспільства. То в мене запитання головне, а як і навколо чого склеювати суспільство? І як це робити після кінця активної фази війни, коли все загостриться? Знову ж таки, з нами цього ніколи раніше не було. І все, що ми будемо переживати, це наш новий досвід. Колись люди думали, а що буде, якщо відбудеться повномасштабне вторгнення. Ну, добре, до цього ще було. Я пам'ятаю історію на Майдані в 14-му, ні, це ще був, по-моєму, 13-й рік, це ще був грудень 2013-го, після розгону Майдану. Тоді був якраз оце марш мільйона, і я прийшов вже як журналіст Еспресо тоді. Я був ведучий, заодно як журналіст працював тоді. І там ходив чоловік, я так зрозумів, що це був провокатор, серед людей неподалік від сцени. Тоді ще покійний Гузар виступав, Любомир, багато людей відомих. І він каже, і він так до людей звертаючись, каже: от ви тут зібралися, такі всі натхненні за Європу, а якщо зараз почнуть стріляти? А якщо кулі по вас полетять, ви так теж будете тут збиратися і танцювати? І люди якось, не пам'ятаю, хто що йому відповідав, але я тоді подумав, а дійсно, а що буде, якщо полетять кулі? І минуло не так багато часу, вже в січні 2014 року полетіли кулі в людей. А потім були от ці важкі дні, які сьогодні якраз річниця, 18-20 лютого. Кулі полетіли в людей і багато загинуло людей на Майдані. І от це сталося. Що було б тоді, коли він запитував людей, які стояли просто на марші мільйони, прийшли відстоювати європейський вибір і виступали проти міністра Захарченка, який наказав побити студентів? І коли цих людей запитали, а що буде, якщо полетять кулі, люди не знали, що буде. Але коли полетіли кулі, люди продовжували боротьбу проти режиму Януковича, проти Росії, і Майдан тоді переміг. Тобто, коли це сталося, люди змогли це зробити. А щоб вони робили тоді, коли їх запитали, очевидно, вони не знали, поки цього не сталося. Так само і тут. Єдине, що треба готуватися до цього моменту, соціально готуватися, матеріально готуватися. Особливо, звичайно, це, перш за все, йде мова про військових, безпосередніх учасників бойових дій, їхні родини, це забезпечення, це підтримка, це повернення людей в мирне життя після війни. Хто зможе сам повернутися, когось треба повертати в це мирне життя. Це робота з людьми, які виїхали. Це багато речей, які треба готувати, але знову ж таки, коли це станеться, будемо діяти. Головне бути готовими діяти. Колись зрадник України Дмитро Табачник, він вирішив придумати, що таке українська ідея. От українська мрія. Є американська мрія, є українська мрія. І він тоді довго думав, він тоді був міністром освіти і науки, по-моєму, якщо не помиляюся, колишній глава адміністрації Кучми Дмитро Табачник. І він сказав, що українська мрія, те, навколо чого об'єднуються українці, це добробут.
Тут з нею можна в чомусь погодитися, але можна і не погодитися, бо це дуже таке скупе і фрагментарне визначення української мрії. Чи добробут, інвестиції в Україну, допоможе матеріальна допомога для України, допоможе людей об'єднати. Очевидно, вона спростить багато речей, вона заспокоїть багато в чому суспільство, бо коли є гроші, є можливості відновити, збудувати, розвинути бізнес, підтримати одне одного, тоді людям простіше реагувати. Але це теж дуже спрощено. Те, що людей зможе об'єднати, бажання рухатися далі, бажання далі бути Україною, бути суспільством українським, мрія якась має бути в людей. В кожного вона своя, але з іншого боку, це мирне життя і забезпечення цього миру. Буде непросто. Одразу скажу, що буде дуже непросто. Конфліктів і зараз вистачає в суспільстві. Ми бачимо, головне їх не розпалювати, ці конфлікти. Але знову ж таки скажу, що коли полетять кулі, я думаю, що українці вчинять так, як і мають вчинити, і подолають чергову біду, але ця біда, вона буде. На жаль, вона буде. Доволі важко вам опанувати, я її не планую, і більше того, хочу сказати, що ми вміємо гуртуватися навколо проблем. Ну, це справді, якщо проблема з'являється, я, до речі, згадую слова російської опозиціонерки Валерії Іллінічни Новодворської, яка казала, що люди на революцію за ковбасою не ходять, люди ходять на революцію за свободою. От у нас так само, за свободу можемо об'єднатися. Навколо ковбаси об'єднання не вийде. Ну, не та нація, не буде цього. Але давайте відверто казати, нам треба, як би це не бувало дивно, вигадувати українську ідею. І по своє це добре, але нам треба пояснювати, навіщо сумчанину жити біля тернополянина, навіщо волиняці жити біля харків'янина, навіщо киянину, навколо чого будувати країну, навколо яких цінностей, поглядів. Бо для багатьох європейські цінності – це не свобода слова, не верховенство права. Це спокійне життя і щоб тебе ніхто не чіпав, все було по закону. Це, до речі, багато соцопитувань показують. Але європейські цінності якраз це захист прав і свободи людини, в першу чергу. І для багатьох наших співвітчизників, на жаль, це порожнє слово. Ще одна історія, яку теж треба підіймати, це що жити треба не в країні, а в державі. А державу треба будувати. Бо державі частина громадян делегують свої повноваження, суверенітети і віддають їм в обмін на те, що держава забезпечує українців, громадян, безпекою і виконанням законів. Може навколо цього будувати державу? Я не знаю, я чесно кажу, я поки обговорюю це з різними людьми, тому що розумію, якщо просто мовчати і чекати, ідея сама з нікуди не візьметься. А от якщо проговорювати, то в спілкуванні можуть народитися різні ідеї, які згодом можна буде реалізувати. Я хотів би лише сказати, що об'єднає українців. Те, щоб волиняки, слобожанці, там мешканці Полісся, чи Таврійських степів, чи Донбасу, чи там, скажімо, Сіверщини, вони розуміли про все, що вони українці. Та, звичайно, в нашій історії були моменти в часі існування Русі. Завжди кажу Русі, тому що Київська Русь придумали росіяни, не було Київської Русі, була просто Русі. В літописах сказано, коли князі з тодішньої Московії, там те, що до Московії ходили сюди, то вони казали, прийшов Русь і поїхав з Русі. Вони не казали про Київську Русь, тому це наша була Русь. Ну, звичайно, були в нас і древляни, там і інші були історії, і Дуліби, і хто там тільки не був. Зараз в нас є українці, треба. Я думаю, що люди, мені важко сказати зараз, але я думаю, що і на фронті, і біля фронту люди, всі, які працюють на українську ідею сьогодні, на існування української держави, вони знаходять можливість об'єднатися навколо того, що вони є українці. Коли говорити про майбутнє, звичайно, образ майбутнього треба побачити. Це так само, як коли казали, чому Європа не може зрозуміти, як перемогти Путіна, що буде після Путіна, як діяти в умовах агресії Росії. Тому що немає бачення майбутнього. В Біблії хороші слова, що гине мій народ за відсутності бачення. Коли немає бачення, не знаєш, куди рухатися, що робити, як діяти. Ну, звичайно, це бачення має бути створене. І тут важливо, що це бачення має створювати еліта. Це не те, що є еліта, є не еліта, я маю на увазі інтелектуальна еліта, духовна еліта, культурна еліта і матеріальна еліта, очевидно, також, тому що люди, які мають чесно зароблені матеріальні статки, непогані. Та вони, в принципі, не дурні люди. Вони люди, які
розумні і, очевидно, люблять свою державу і вкладають в свою державу, перш за все, податками і робочими місцями. І ці люди мають сформувати цю ідею. Тобто ідея українська була з певною ідеєю. Батьки української незалежності вибрали цю незалежність, і Чорновіл, покійний, і Лук'яненко, і багато інших людей, які вже в Бозі почили, і хто ще, Степан Ількович Хмара, там багато людей, які є ще й живі люди, звичайно. І вони ж з певною ідеєю це все створили. І зараз так само має бути сформована ідея українська 2.0, очевидно, після цієї страшної катастрофи, якої є війна, страшної біди, якої є війна. Вона має бути сформована. І тут найголовніше, звичайно, щоб українці, які хочуть жити добре, бо українці хочуть жити добре, це апріорі, це нормально і правильно. Вони делегували еліті право сформувати нову ідею. Як свого часу еліта сформувала Конституцію, а це були шикарні люди, розумні люди, і Сирота, і багато інших, ті, які батьки Конституції, це розумні люди, насправді, які її зробили, створили, і ми живемо за нею до цього часу, трохи зміненою періодично. Тому я думаю, що якщо буде делеговано права еліті, еліта сформує нову ідею, зорганізує людей, і ми будемо рухатися далі. Має бути довіра між новою елітою, яка буде формувати майбутнє життя, і громадою. Бо те, що сталося за цей час, це зараз не претензії абсолютно до президента, жодних претензій. Тут претензії більшою мірою до людей, які допустили в політичне життя, взагалі в нормальне життя держави, допустили фейки, обман, маніпуляції і популізм. Дуже сильний, страшний популізм, і це призвело до багатьох негативних наслідків. Я думаю, що цього більше бути не повинно. Має бути договір між елітою і суспільством, сформоване бачення, делеговані повноваження одне одному і рух далі. І тоді все буде добре, мені здається. Але головне довіряти. Бо нашому суспільству українському після цієї війни страшної буде дуже важко довіряти. Як українці довгий час ховали сухарі, у мене прабабуся ховала сухарі під подушкою. Довгий час після Голодомору вона не вірила, що колись не станеться таке, що не буде хліба. Потім люди до останнього ховали копійку під подушкою, коли втратили свої заощадження в 1991 році. Люди не вкладали гроші в банки, тому що боялися, що їх знову надурять. І це нікуди не подінешся від цього страху, тому що він залишається. І після того, що сталося в 2022 році, люди не будуть вірити, перш за все, Росії не будуть вірити в жодному разі, другі не будуть вірити і багатьом нашим політикам. Це правда. І повернути цю віру дуже складно буде насправді. Дуже складно. Я не знаю, як еліта буде з цим намагатися впоратися, але треба. Бо це важкі рішення, важка справа, яку треба буде робити вже після того, як буде завершена гаряча фаза війни. Погоджуюсь з вами, і більше того, я вважаю, що якраз навколо самовизначення, хто ми, треба будувати країну. Бо це якраз добре працює. Коли є самовизначення і розуміння, хто ми, і наші цінності, і вони співпадають, тоді легше будувати. І тут важливо теж те, що ви пропонуєте, це коли новий суспільний договір, це по Гоббсу, в його Левіафані це прописано, коли якщо всі проти всіх, війна всіх проти всіх закінчується завжди суспільним договором, який скажімо, вербально підписаний і виконується. Тут головне, щоб все ж таки ті люди, які прийдуть до влади після нових виборів, зрозуміли не тільки свою відповідальність перед виборцями, а й ще перед державою і історією. Бо так може статися, що країна, вистоявши у війні, може програти внутрішнім проблемам. Це буде страшна ситуація. І це треба не допустити ні в якому разі. До речі, ви згадали... хочу запитати наших глядачів. Друзі, от як ви вважаєте, навколо чого варто будувати країну? Ви, які дивитесь зараз ефір, розкажіть, будь ласка, напишіть в коментарях свою думку, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте, будь ласка, ще підписуватись, ставити вподобайки, коментувати і поширювати це відео. Буду вам дуже вдячний. І заодно запишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь цей ефір. Те, що тут зараз незламно троє, я бачу по пану Василю, а всі інші, будь ласка, пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Пишіть, це важливо. Пан Василь, ви згадали... Єдине скажу, що я дуже погано чув останні, там якісь проблеми були зі зв'язком, очевидно, чи з інтернетом, але питання тоді, будь ласка, ще раз. Вже зараз нормально все. Нас догнали, я зрозумів. Пане Василь, скажіть, будь ласка, ви згадали Майдан. Я помітив цікаву історію. Раніше, коли Володимир Зеленський на роковини приходив, клав квіти, все інше, з ним був завжди Єрмак. В цьому році Єрмака не було, і ми розуміємо. А що таке? Нема поклику душі? Нема бажання самому прийти і покласти? То вони це роблять тільки тому, що повинні згідно посаді?
Як ви думаєте, Володимир Зеленський, коли закінчиться його строк, він буде в ці дні, хоча він ніколи не був на Майдані, згадувати жертви Майдана і засуджувати тих, хто призвів до тих жертв, якщо пригадати, що частина з цих людей сьогодні в його оточенні? Наприклад, той же самий Татаров, який виправдовував вбивство майданівців і розповідав, ми ж пам'ятаємо це тоді перед іноземцями, що це майданівці самі собі в потилицю стріляють. То як вважаєте, що буде? Я єдине, що скажу, знаєте, коли хотілося б, щоб президент, якщо буде в Києві, навіть коли він буде не на посаді, не займатиме жодної державної посади, очевидно, після посади президента він навряд чи якусь посаду ще буде займати, це зрозуміло і логічно, він вже буде президентом. Це, до речі, у нас довічне звання в Україні, тому ми не кажемо екс-президент, кажемо президент. Мені б хотілося, щоб він чи буде сам на Майдані, чи буде вдома якимось чином це згадувати, чи біля інших місць. Мені б хотілося, щоб було так, тому що це розуміння відвідування або пам'ять Майдану характеризує будь-яку людину як, перш за все, людину і як вдячну людину. Вдячна тим молодим, старшим людям, які віддали своє життя за те, щоб Україна мала своє майбутнє як держава і мала майбутнє в складі Європейського Союзу, загалом європейської родини, європейського культурного, соціального і політичного простору. Тому я думаю, що президент би мав це робити. Я не можу говорити, як воно буде, бо я не знаю, але я думав би, що мав. Коли ми про Татарова я не хочу взагалі говорити, бо це така історія. У нас згідно з чинним законодавством, очевидно, є закон про люстрацію, і він не мав би бути на тій чи іншій посаді, але знову ж таки є в нас державники, юристи, які мають це розтлумачити. Але ми говоримо про президента. Мені завжди хотілося, щоб люди були кращими. Це правда. Люди роблять помилки. Ці помилки дуже часто призводять до страшних наслідків. Їм з цим жити. Тут, до речі, питання навіть не в юридичній відповідальності, хоча це важливо, а в тому, що людям, чиї помилки призвели до кривавих наслідків, до загибелі людей, дітей, жінок, чоловіків, втрати територій, цим людям з цим жити, перш за все, їм з цим жити. Я не знаю, як вони з цим жити, бо це їхня совість і так далі. Але щодо того, чи люди змінюються, так, люди змінюються. Я хочу сказати, що сотник Гонта, Іван Гонта, який був одним з ватажків повстання 1768 року, можна по-різному трактувати, але це було повстання народу, козаків також. Він був він був сотником на службі у поляків, а потім проти поляків воював. Це просто показує те, що люди змінюються. Люди можуть сьогодні бути такими, завтра вони можуть стати на інший бік і воювати за те, що йому дороге є, зокрема, Україна і так далі. Тому, побачивши те, що побачив президент, прийшовши до влади, отримавши ту інформацію, яку він отримав, зрозумівши те, що він зрозумів, очевидно, поспілкувавшись з різними людьми, очевидно, він мав би стати поінформованішим і по-іншому сприймати ті чи інші події. Чи він їх сприймає по-іншому, я не знаю. Мав би сприймати, очевидно. Чи він більше зрозумів, більше пережив і відчуває цю важкість знань і досвіду, яка йому надалася? Очевидно, мав би відчувати. Але я ще раз кажу, я як поет і письменник, очевидно, маю залишати для нащадків ті події, які ми переживаємо. А як журналіст я не роблю якихось висновків і не даю оціночних суджень щодо політики, тим паче чинних політиків, яким є президент України. Але знову ж таки, це було правильно. Це було правильно без посад і без жодних регалій. Не те, щоб ходити кожного разу на Майдан в лютому, можливо, навіть не так, а просто пам'ятати для себе самого і дякувати тим людям, які дали життя і здоров'я за шанс рухатися далі. Погоджуюсь з вами на 100%. До речі, при всьому тому ми можемо оцінити, що у нас незабаром з'явиться величезна кількість партій. Буде партія миру, партія військових, партія від влади, партія опозиції, різні партії. Я, наприклад, знаю особисто 3 проекти, які будуть навколо партії миру. Україні потрібен мир. Ми потрібні, ми не так погано будемо жити, якщо будемо товаришувати потім з Росією. Я навіть знаю один з проєктів, навколо якого зараз гуртуються Арахамія, Гетманцев і Кім. І це теж проєкт партії миру. Один проєкт, до речі. І це не президентський проєкт. Так от, ми розуміємо, що всі вони бажають залишитися у владі. Але це той самий випадок, коли чи потрібні
оці ці партії Україні. Партії без поглядів, партії без цінностей, партія без розуміння того, що та як можна досягнути. Бо ми розуміємо, популізм зараз буде вирувати по повній. То питання, якщо ми бачимо, що величезна кількість з них бажає лише отримати владу, то скільки з них може знайти рішення, які потрібні для того, щоб відродити Україну? І ще одне питання, яке я не можу не поставити в рамках цього. Чи не боїтесь ви, що майбутні вибори, я, до речі, проти виборів під час війни в будь-якому форматі, просто проти, ультимативно. Бо я вас підтримую в цьому абсолютно. Бо я боюся, що країну розірве, бо вибори – це завжди конкуренція і протистояння. Так от, чи не боїтесь ви, що після наступних виборів протистояння внутрішнє загостриться ще більше? Зараз є частина там за Зеленського, частина за Порошенка, вони конфліктують. Але з'явиться величезна кількість нових центрів впливу. І чи не призведе це до остаточної фрагментації політичної, коли люди забувають, що вибори закінчились? От в мене, наприклад, друзі в Канаді, в Ізраїлі, в Штатах, вибори закінчились, і вони залишили всю цю історію там, на виборах. У нас несуть з собою. І оця історія парахаботи, залибобіки, всі інші, вона ж фактично знищує те, що нам потрібно. То скажіть мені, будь ласка, чи буде це реальною загрозою, чи просто це ми так дуже гостро сприймаємо через наші страхи? Ну, те, що Росія, як би війна не завершилась, вона має завершитись поразкою Росії, звичайно, але я маю на увазі, як би там не було в економічному плані в Росії, в політичному, вона буде завжди працювати проти України. І її агенти будуть робити все для того, щоб максимально захистити інтереси Росії в Україні і зробити Україну залежною. Тому те, що Росія буде працювати на розхитування ситуації, на те, щоб розривати суспільство, щоб привести своїх людей до влади на ключові посади, принаймні, це однозначно. Працюватимуть в своїх інтересах і європейські країни, і Сполучені Штати Америки, давайте будемо чесно говорити, і Британія, яка не є членом Європейського Союзу, але також будуть працювати на те, щоб її люди, її інтереси були захищені і враховані в Україні. Єдине, що мені взагалі здається, що ці вибори, коли вони будуть, це буде величезний іспит українців на зрілість. От мені здається, що вибори 19-го року, після 14-го року, обрали Порошенка тоді, тому що дипломат, тому що якось міг би залагодити проблему. Люди були налякані, люди обрали ту людину, якій вони бачили певну можливість знайти захист. І захист стався. Більше частина України не було в війні. Взагалі в війні було лише 19% території Донбасу, тому давайте говорити чесно. А потім були вибори 19-го року, і це не те, що знову ж таки слова проти там президента чи його команди. Це був популізм, тому що прийде весна, саджати будемо. Там все буде краще, все буде добре. Ну це популізм, тому що це те, що ти не можеш виконати, ти не можеш показати, як ти це будеш реалізовувати. Це від там підвищимо зарплати, підвищимо пенсії, все підвищимо, все буде добре. Домовимося посередині, війну закінчимо, досить заробляти на крові. Це популізм, тому що немає плану реалізації цих ідей. Ми не знаємо, як це зробити. Ну як це зробити? Ми не знаємо. Просто ми обіцяємо те, що ми не знаємо, як зробити. Це популізм. І українці на якомусь етапі в 19-му році не пройшли екзамен на зрілість. От вибори, які були в Молдові, і вибори, які були в Молдові, перш за все, і в Румунії, наприклад, там теж були різні моменти, але Молдова – це була показова історія. Люди прийшли в тест на зрілість, вони обрали все ж таки не проросійський якийсь варіант, антиєвропейський, обрали те, що зберігає країну і зберігає цілісність. Українці вирішили тоді показати, що от ми можемо так зробити, а що нам буде, а ми хоч там ще якісь речі, і показали життя, що буде. Життя, воно ж дуже, ми ж живемо в світі, який існує за законами фізики. Економіка має свої закони, політика має свої закони, соціум має свої закони. І коли ти робиш щось неправильно, ти отримуєш по чолі, ти отримуєш втрати, тому що ти робиш помилку. Коли ти віриш популізму, не кажу популістам, а саме популізму, ти отримуєш помилку. Робиш помилку, і ти маєш наслідки. Наслідки дуже погані для України насправді. І те, що Україна зберігається як держава сьогодні, це великий плюс і велика шана тим людям, які віддали життя і здоров'я за те, щоб Україна була. Тому ці вибори, які будуть, не знаю, коли вони будуть, це буде тест для України. Я єдине, що хочу, щоб максимально працювали українські спецслужби, абсолютно чесно хочу, щоб вони працювали максимально над тим, аби жодні люди, які є агентами, подвійними агентами, потрійними агентами, в жодному разі не мали допуску до влади і до виборів навіть приблизно, щоб вони просто не мали туди допуску, тому що це буде велика проблема. Щоб прийшли люди
щоб люди якось дивилися, хто має які програми, хто себе де показав, щоб дійсно люди, які мають політичні амбіції, мають здібності і здатності, і пройшли фронт, теж були у владі, тому що це все одно буде. Не кажуть, що хай у влади будуть ті військові, які реально ризикували життям і здоров'ям заради України і мають розуміння, як рухатися і що робити на посадах. Чим це будуть люди, яких, як то кажуть, ряжені, яких посадять в крісла і скажуть, що він великий цей генерал-адмірал. Так теж не має бути. Але тут єдине, що знову ж таки тут не убезпечишся ні від чого. Люди або пройдуть цей тест виборами і приведуть до влади тих людей, які дадуть можливість створити. Ну тут знаєте, бо кажуть, відбудова України. Не відбудова. Нам немає чого відбудовувати. Нам треба збудувати нову Україну. Просто нову Україну. Тому що вона там залишилася в лютому 22-го року, фактично. Тому це буде тест. І єдине, що ми можемо робити, все для того, аби людей готувати і налаштовувати на правильне рішення, бо кожен буде рішення ухвалювати сам. І він має розуміти, що помилка на цих виборах може коштувати, на жаль, дуже дорого також. Я погоджуюсь з вами, нам треба Україна 2.0. Більше того, хочу нагадати, що, наприклад, генерал де Голь створив 5-ту республіку французьку. 5-ту. Вони не соромляться того, що вони перезбирали державу. Система повинна оновлюватись і еволюціонувати. І це нормальна ситуація для дорослої держави. Ми повинні подорослішати. Досить постійно списувати на свій власний інфантилізм і розповідати, ми дуже молода держава. Так, а дорослішати треба, навіть дуже молодим. І ще одне, я погоджуюсь з вами, що велика кількість військових піде в політику. Але я хочу згадати, у нас не професійна військова армія. Ці військові – це колишні економісти, юристи, айтішники. Це люди, які знають, що робити, це фахівці. І політики, до речі, також, як Олег Валерійович Ляшко, наприклад, також. Ну, він же ж політик. Кількість питань, там різні є. Давай так, от прийде Баржа, завантажимось, подивимось. Але... Я маю на увазі, що за фактом є люди, які були в політиці, місцеві ради, вищі ради, але вони зараз депутації, військові. Так я вам можу сказати, я служив в 72-й бригаді разом з Ігорем Луценком. І він депутат, і я депутат. Притому найсмішніше. Він був в комітеті по протидії корупції, я був в комітеті по протидії корупції. Він сидів в 4-му ряду, я в 5-му ряду. Ми завжди, так життя так склалося, це випадковість повна, що ми завжди от якось були поряд. І це показує, я, до речі, бачив і інших політиків на війні, стикався, тому не здивований. Але що я хочу сказати, мій батько завжди казав, мій покійний батько казав, що ми завжди в житті за все платимо. Завжди. Добре, якщо грошима. Бо інколи ми платимо життям, здоров'ям, втраченим часом і можливостями, репутацією. І от тут головне зрозуміти, що помилка на наступних виборах може коштувати дуже дорого, як коштувала тим, хто в 19-му році помилився і заплатив за це життям, здоров'ям, власним добробутом. І це теж треба не забувати. Це важливо. Робіть висновки. Але при всьому цьому, от дещо мені показує, що суспільство у нас досі не зріле. Коли в чарті Spotify на першому місці по Україні пісня із російського фільму «Слово пацана», в мене багато запитань. От дійсно, в мене багато запитань до українського суспільства. Коли молодь преться від... Я дуже недобре розумію, сучасних російських реперів, або інстасамок, або ще щось, це говорить про дві речі. Я би зараз зрозумів, якщо б не було українського гідного контенту. От відверто кажу, я би зрозумів. Він же є, найцікавіше. Більше того, є неймовірний англомовний контент, іспаномовний контент, є доволі цікавий німецькомовний контент, але тягне саме туди. Я не знаю, що це. Ментальність, тимчасова зросійщеність, системна інфільтрація потрібних наративів в середовище, в якому знаходиться молодь. Не знаю. Але те, що молодь дійсно дивиться в величезній кількості російський контент, слухає російський контент, це правда. І найгірше в цій ситуації, що у нас для дітей нема нормального україномовного контенту. Маша і Медвідь черговий раз просто рекордні перегляди на сайті, хоча всі знають, що ці гроші йдуть росіянам, потім з них сплачують податки, і ці гроші йдуть на армію. Ну, я не знаю, що треба робити.
Коли з'явиться нормальний український контент для дітей, я не знаю, для мене це загадка. Я взагалі не розумію, чому і досі не з'явилось. І коли мені кажуть, та ну у нас може бути багато чого, я говорю, так, я знаю, зараз знімається фільм про Петрика П'яточкіна. Це, до речі, може стати національним мультяшним героєм. Ну, наприклад, у чехів це крот, у естонців це собачка Лотте. У нас може бути Петрик П'яточкін, козаки. Да у нас багато хто, Котігорошко, у нас є хто. Але цей контент не створюється. От скажіть мені, будь ласка, по-перше, що робити з російськомовним контентом? По-друге, коли Мавка буде вже не одна, а таких зверополісів буде українських величезна кількість. І ну я не вірю в заборони. Я відверто кажу, я не вірю в заборони, бо заборона завжди смакує краще, це цікавіше. То що робити з цією проблемою? Бо це, я вважаю, справжня проблема. Ну, щодо мультфільмів, у нас був такий канал, він, напевне, і є, Малятко, там була мультфільм про черепаху, аху-аху, і цю пісню, до речі, всі співали, черепаха, аха-аха, там, і діти, до речі, це прекрасно. Причому, що, наскільки я розумію, що там це робилося за 3 копійки все, і люди ледь не власним коштом робили цей канал Малятко, і ці мультики робили про черепаху, аху-аху. Це треба просто масштабувати, знаєте. Показова історія. Колись дуже давно я робив матеріал про винаходи українські. Не буду називати прізвища підприємців-олігархів, але я бачив список тих виробів, які були запатентовані. Прекрасні вироби, і ці з цього патентного бюро державного мені кажуть, каже, знаєте, з кількома виробами, які дуже цікаві, якщо вони вкласти гроші, перспективні, зацікавилися український бізнес. Я кажу, з кількома, там щось 2 чи 3. І кілька бізнесменів, і то вони зацікавилися тією ідеєю, що просто цей патент вкрасти собі і не дати виробникові ні копійки. Це таке, знаєте, ну це власне чому ми там, де ми є, були принаймні в виробництві, в промисловості, в продукції з доданою вартістю, не лише продавати метал, агропродукцію, як то кажуть, з поля до столу, а щось виробляти. У нас з цим є проблеми, тому що ну навіщо це робити, навіщо заморочитися, можна просто труби, сталь продавати, вугілля і так далі, і так далі. Це просто було нікому не цікаво. Так само і культура, вона не цікава. Я завжди казав, скажіть, будь ласка, скільки книгарень, видавництв книжкових в Україні створили українські олігархи? Ну, ми так їх називали, до війни, скажімо. Я не знаю, можливо, я щось не знаю, але я не знав жодного. Ну, жодного видавництва, яке створили олігархи. Футбольні клуби – так. Десятки мільйонів за футболістів – окей. Зарплати сотні тисяч футболістам – так. Видавництво хоча б одне зробили, хоча б один театр збудували – ні. Я вас переб'ю, я спокійним Владом Кириченко про це говорив, він казав, якщо б вони віддали 10% з того, що вони витрачають на їжу і вино, Україна би знову стала потужною читаючою нацією. 10% більше з того, що витрачають на їжу і вино. Це не такі великі гроші. Але це би допомогло. І, до речі, коли він бігав і намагався знайти гроші на ті чи інші видання, йому інколи це вдавалося. Але, скажімо так, він якраз виключення, яке підтверджує загальне правило, на жаль. Це при тому, що дуже дивно, що це ж українська традиція така, тому що українські багаті люди від часів Мазепи, якщо там будемо брати, вони вкладалися в культуру, це однозначно. І знаєте, Росія тут вона якраз була виграшною. Чому у нас запитає людей, що таке Серебряний вік, вони тобі розкажуть, що таке розстрільне відродження. Ну, теж вже скажуть, але назвати імена цих людей, які були в розстрільному відродженні, напевне, буде для багатьох людей проблематично. Можливо, зараз молодь вже знає, але так старший вік у нас завжди було Серебряний вік, там Золотой вік поезії, це Пушкін, Лермонтов і так далі. Тому що Росія завжди фінансувала і просувала свій культурний продукт. Ну, от умовно кажучи, чому Михайло Коцюбинський приїздив за гроші Горько відпочивати на острів Капрі в Італії? Ну, це ж факт. Горький отримав стільки грошей, він казав, я не знав, куди їх подіти. От лучший російський писатель Горький, він казав, що деньги ускользають із рук, не знає, що з ними робити. У нього було так багато, що він не знав, що з ними робити. В той самий час умовний український письменник десь завжди шукав, як Тарас Григорович Шевченко ходив, шукав, де на які гроші йому що видати. І приходив, то полтавські магнати йому видавали Кобзар, перше видання Кобзаря, то там вже потім інші бізнесмени вкладалися в Шевченка, вкладалися. Але так, чому Петро Ілліч Чайковський, та добре, там, де русифікували зараз консерваторію, слава Богу, все, бо ми теж маємо достатньо українських композиторів, і, до речі, композиторів, які були замучені і російською системою, як, скажімо, Артемій Ведель. Але чому Чайковський
запрошував до Петербурга і розкручував оперу Лисенка в Петербурзі. Не Лисенко запрошував сюди Чайковського, тому що вони мали завжди гроші. Тому що Росія може бути, я не знаю, в якому лайні, але вона свій культурний продукт буде просувати. Той самий Серж Лефар їздив в Європу саме з русскими сезонами, які їздили з Росії. І в Україні просто треба навчитися, що культура, вона не коштує дешево. Та, звичайно, письменник краще пише, коли він голодний, це правда, очевидно. Але в будь-якому разі, я думаю, що Стівен Кінг би зі мною посперечався. Він дуже багато творів написав, будучи багатим, уже і заробивши достатньо грошей. Це, знаєте, як писав, до речі, російський поет, по-моєму, чи Пастернак, чи хто, що «Быть знаменитим некрасиво, но це піднімає ввись». Та? Тому тут треба це. Україні просто треба вкладати гроші. Зараз, звичайно, йде війна, там є якісь намагання. От у мене є книга «Війна і ми» про перший там рік війни. Вона була видана, до речі, за ініціативи моєї, звичайно, але видана була коштом Українського інституту книги, Національний інститут книги. Ми виграли там, складний був конкурс, пройшов я всі ці етапи, і державне фінансування, і що цікаво, що ці гроші були виплачені, книга була видана львівським видавництвом «Піраміда». Тому є вкладаються в це гроші, але президент подав ідею, щоб зробити якийсь цей національний такий типу пітчинг, щоб обрати культурні продукти, які будуть фінансуватися державою там в розмірі кількох мільярдів гривень. Це було б дуже круто, якби це було реалізовано. Правда, це було б дуже круто, але треба зрозуміти і бізнесу україноорієнтованому, і перш за все читачеві, глядачеві, читачеві, що в український продукт треба вкладати гроші. Воно має робитися, кожен день має робитися. У нас достатньо поетів, достатньо письменників, акторів українських. Я дивлюся інколи в театри, які шикарні є актори в нас насправді. Ну, от у мене там в друзях багато акторів з Київського, з Франківська, з Львова. Ну, прекрасні. Та можна таки знімати з ними, їх мало хто знає. Просто, ну, а щодо мови, я от нещодавно думав, чому деякі люди, ну не деякі, багато людей не хочуть вивчати українську. І не те, що вони не можуть чи не знають, просто не хочуть, банально не хочуть і все. Це абсолютно колоніальне мислення, тому що люди звикли говорити мовою господаря. Це абсолютно рабське мислення, ти говориш мовою господаря, щоб господар тебе розумів. Оскільки в тебе зараз ментально твій господар Росія попри війну, ти говориш російською, потім їдеш в Польщу, говориш польською, бо ти розумієш, що твій господар зараз поляк, потім ти розумієш, що твій господар німець чи британець, ти там, ти маєш говорити, щоб можна було там служити. А як жити, не служачи вільно своїй державі, говорити своєю мовою, багато людей, в них, знаєте, якийсь блок в голові стоїть, вони цього не розуміють. Коли вони це зрозуміють, у них зразу буде, ця планка буде знята, і вони спокійно, я думаю, заговорять українською мовою. Але в будь-якому разі це щоденна робота на культурному фронті, це гроші, фінансування, інвестиції, і тоді будемо мати результат. Звичайно, ми не матимемо таких грошей, ну навіть в перспективі, якщо Росія залишиться держава існувати, вона буде мати величезні гроші, вона має величезні ресурси. Вона буде їх все одно вкладати на протистояння культурне України і Росії буде ще довгий час. Але навіть те, що ми маємо, якщо ми будемо вкладати, то це буде давати результат. Тому що навіть в часи, коли Росія мала вплив в Україну, ну, Вакарчук їздив в Москву виступати. Ну, там при всьому при тому він їздив. І співав українською мовою. В аеропорту Шереметьєво, пам'ятаю, він співав. Там, ну, його пісні були ще використані і в антиукраїнських фільмах, але факт заплакала і знов щось там розцвіла оця пісня, вона в чартах в Росії, тому українська музика, вона завжди там теж котирувалася, просто що вона класна, але знову ж таки це гроші, час, і українцям просто треба цінувати і підтримувати свій культурний продукт, бо він насправді дуже багатий, дуже перспективний. Декілька ремарок. Кінг дійсно писав, коли став багатим, більше того, для того, щоб довести, що він талановита людина, він писав під псевдонимами і досягав неймовірного результату. І це було навмисно, бо він хотів довести, що це не випадковість, а будь під яким прізвищем, під Кінг або Бухман, коли він писав, його б визнавали. І йому вдавалося це. Тому так, я погоджуюсь. З приводу російської поезії, я помітив цікаву історію. Коли ти запитуєш росіян, на яких поетів ти знаєш, вони скажуть Пушкін, Лермонтов, але якщо ти попросиш процитувати, на цьому все закінчується. Більше того, наприклад, коли ти кажеш, а Євген Баратинський, вони кажуть, це хто? Я кажу, нормально. Тобто вони, українці, знають краще російську літературу, ніж росіяни, це факт. Більше того, я займався дуже довго книгами, я це якраз дуже добре знаю. І ще один цікавий момент. В Україні вистачає дійсно можливості фінансувати на державному рівні
програми різних видавців. Я проти цього. Поясню чому. Я спостерігав, як в Росії це призвело до того, що держава взяла під контроль видавницьку справу і почала просувати потрібні їй наративи саме путінської Росії, саме імперські наративи в книжках. І коли я зустрічався з деякими керівниками видавництва, я їм казав, що ви видаєте? Це ж лайно, це ж взагалі не можна. Дивіться, у нас є завдання. Ми його виконуємо, отримуємо гранти від держави. І я дуже не хочу, щоб в Україні це стало також можливістю розбещування видавців в обмін на те, що вони зраджують інтересам і читачів, і держави. А те, що будь-яка влада, в будь-якій країні, ми навіть бачимо зараз це в США, використовує можливості для власних інтересів, ну це беззаперечно. Тому сказати так само, як коли почалося повномасштабне вторгнення, коли коштом держави окремі видавництва, ну там одне видавництво, не буду його називати, видавало ось ці там перший місяць війни, другий місяць війни, третій місяць війни. Пане Олексію, ви знаєте, як називали їх читачі? Це дуже цікаво. Я перше, коли почув, місячні. Місячні. Це неправильно, насправді. Це просто неправильно. Я пану Олександру Красовицькому тоді сказав, ти розумієш, і він каже, знаєш, що найсмішніше? Що це купують. Купують. От це я зрозуміти не. Те, що він отримав можливості видати, це окремо. Але те, що це і українці купують, бо я відкривав, це про мову. Можливо, на пам'ять купували люди, щоб просто якось воно було, там, от скажуть колись внукам, а от бачите. А ще купують малу землю Брежнєва, да? І Целіна. Я пам'ятаю цю історію. Це теж історія, від якої треба позбутися. До речі, в мене вдома є книжка «Україна не Росія» Кучми. Кажу відверто. І я її читав. І це неймовірний, просто неймовірна книга, неймовірна праця. Але проблема в тому, що Кучма ніякого відношення до цієї книжки не має. Він її не писав. І, до речі, це дуже цікаво. Я дуже раджу всім почитати. Це справді дуже класна книжка. Її написав дуже фаховий колектив авторів. І я можу сказати, що подібні книжки повинні з'являтися, але без прізвищ там якихось осіб, а справді, щоб люди знали більше про свою країну, і це було б на користь. Пане Василь, ми з вами познайомились завдяки тому, що я прочитав ваш вірш про Львів, і я просто був в захваті від нього. Відверто, він мене зачепив. Я не львів'янин, я корінний киянин. І я, більше того, мої батьки з Києва, їх батьки з Києва, я корінний, але ви написали настільки сильний вірш тоді, що мене це зачепило. Чи буде це наглістю попросити вас прочитати щось з ваших віршів в ефірі? Так, я ось, до речі, теж в час війни була видана видавництвом «Дух і літера. Дві любові і одна війна», книга поезії. Це якраз поезія першого-другого року повномасштабного вторгнення. Тут такі є ще підводки прозові до кожного вірша. Я от би вірш прочитав про нас, він написаний був ще в 22-му році, очевидно. Та. Я прочитаю, що передувало цьому віршу, а потім саме вірш, він називається «Львівська річка». Ми всі постарішали на цій війні, хтось більше, хтось менше, але всім додалося сивини, зморщок і шрамів на душах і тілах. Напевно, самим нам важко сказати, як саме ми змінилися. Хіба що у дзеркалі бачиш інші очі, не ті, якими вони були до війни. Ця війна нас докорінно змінила. Злості стало більше, холодніше стало в серці, вставай, цідиш по краплі, не боїшся того, чого боявся раніше. І от вірш, власне. Ми всі стали старшими, ми всі стали іншими, невиправно нашими, до скреготу злішими, украй небезпечними і внутрішньо зрілими, забули про речення, говоримо римами, ми дуже посивіли і більше не плачемо, кривавими зливами пекельно гарячими, світанням знервованим, ночами неспаними, уже згенеровано глибокими ранами, мов хижі вовки по лісах і по згарищах, заглушений крик за загиблим товаришем, ніщо у очах не горить, не плавиться, зацькований страх у тилу залишається. Ми дуже живі, ми на вістрі, націлені, уже до крови всім на світі поцілені, ніхто не збагне, як ми досі воюємо, ладнаємо багнет під ворожими кулями, ми потім усе розкладемо на атоми, війна, як абсент, не одразу хитатиме, глибокі рови і міста світять ребрами, фізично живий і душевно порепаний, відбій вже кричать, понад містом сиренами і знову болить, в глибині поміж венами і кава гірка, і вже осінь на вулицях,
Львівська ріка під землею надулася. Це, власне, про нас вірш. Львівська ріка – це Полтва, вона була австрійцями там, в 19-20 столітті загнана під землю фактично. І сьогодні Львів стоїть на річці Полтва, але цієї річки ніхто не бачить, вона закрита. Тут навіть в час війни не можна дістатися, тому що це режимний об'єкт, але от, щоб ви знали, от, цих віршів багато. Я за час війни написав фактично, ось це одна збірка, яка була видана, ще є 2 збірки написані, я їх видам найближчим часом. Це дуже важливо, мені здається, бо для багатьох людей поезія стала такою, не те щоб віддушеною, вона дає можливість людям рефлексувати. І на різні події, на різні емоційні стани. Поезія – це як, знаєте, можна різні болячки душевні лікувати різним чином. Пальцями, молотком, ще якось. А поезія – це такий, мені здається, скальпель, який дістає там, де дуже важко дістати будь-якому іншому інструменту, і він дістає з людини її страхи, її гори, її біду, її бажання, її переляк, її обережні надії на майбутнє. І поети в час війни дуже важливі, мені здається, тому що вони все ж таки дають можливість людям не просто рефлексувати, а дивитися в дзеркало цієї поезії. І тому дуже важливо взагалі письменникам, поетам, які працюють в час війни з людьми, публікуючи свої твори в соціальних мережах чи в книгах публікуючи, бути дуже відповідальними щодо кожного слова. Тому що якщо в звичайному житті можна десь щось трохи написати, дописати, придумати, то зараз треба бути дуже чесними. І поетам, і політикам, і журналістам, і всім. Тому що чесність, вона, як я там десь в пості написав недавно, що чесність – це тріумфальна арка для переможців. Тому, якщо ми хочемо в цю тріумфальну арку війти, то треба бути максимально чесними. І перш за все з самими собою також. Погоджуюсь з цим і хочу додати ще одна фраза, яку постійно чув від свого батька. Правду казати легко і приємно, і не потрібно згадувати, що ти кому сказав, бо ти кажеш правду. Тому мені дуже легко з цим, і я вас підтримую на 100%. Пане Василю, хочу подякувати вам за сьогоднішній ефір, я хочу подякувати вам за те, що ви знайшли час і можливість і відповіли на питання, до речі, в дуже позитивному такому напрямку, тому що позитиву нам всім не вистачає. Як відомо, нема позитивних новин, створюй сам. Нема позитивних думок, намагайся. Дякую вам, що вам вдається. Дякую дуже, пане Мирославе, дякую глядачам, до побачення. Друзі, ну що, ви подивилися цей ефір, сподіваюся, що отримали багато цікавої інформації, сподіваюся, що думки і погляди пана Василя вам проімпонували, і ви станете не лише його прихильниками і підписниками. В описі цього відео є посилання на його Фейсбук-сторінцю. Підпишіться, раджу, будете читати його вірші і його статті. Це цікаво і це корисно. А ще я сподіваюся, що ви будете розглядати його погляди. Вони варті того. Дякую вам, що ви дивилися, дякую, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували і поширили. Але головне, я дякую вам за те, що ви підтримуєте ЗСУ, за те, що приєднуєтесь до ЗСУ, донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка запорукує того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде нашого майбутнього. України не буде. Тому гуртуємось всі навколо ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.